Я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Писаревська Кіра Олександрівна. Приймаю участь у освітньому проєкті фармацевтичної компанії «Дарниця». Дбаємо про ваші серця. В рамках даного проєкту я хочу розповісти про лікування високого рівня артеріального тиску. Це дуже важливо, адже пацієнти вимушені приймати щоденну постійну терапію на пожиттєвій основі для того, щоб знизити ризики інфаркту і інсульту. Дуже часто я чую від своїх пацієнтів такі питання. Лікарю, я постійно приймаю пігулки для контролю артеріального тиску. І от коли вранці я прокидаюся, я бачу цифри 120 і 80, хороший рівень артеріального тиску. Чи потрібно мені приймати свою наступну вранішню дозу? Адже тиск може сильно знизитись. Чи мені потрібно кожного дня вимірятися приймати цілу пігулку, пів пігулки чи, наприклад, взагалі не приймати пігулки в залежності від того, який рівень артеріального тиску в мене вранці. Такі питання я зустрічаю дуже часто, давайте з ними розбиратися. Я хочу пояснити вам, як працюють планові препарати для контролю артеріального тиску. Вранці ви прийняли пігулки для контролю артеріального тиску. І дана пігулка діє протягом 24 годин. Тобто вона починає діяти, тримає 24 години рівень артеріального тиску, і от прийшов наступний ранок. Даний препарат дотримав вам рівень артеріального тиску протягом доби. Людина вранці прокинулась, вимірює рівень артеріального тиску і бачить, що він хороший. Це означає, що пігулка добре працює протягом 24 годин. Вона дотримала вам рівень артеріального тиску до наступної дози. Але через декілька годин вона втратить свою силу і тиск знову може підвищитись. Тому пацієнту вранці потрібно прийняти наступну дозу, щоб підтримати необхідну концентрацію препарату в крові, і препарат діяв ще 24 години. І так безкінечно і постійно. Бо дані препарати, вони не виліковують гіпертонічну хворобу. Вони протягом 24 годин контролюють рівень артеріального тиску. І якщо ви відміните дану пігулку, препарат перестане працювати, рівень артеріального тиску моментально повернеться на свій попередній рівень. Яку помилку роблять всі наші пацієнти? Не всі, а ті, що не розуміють ці правила. Вранці пацієнт прийняв пігулку для контролю артеріального тиску. Дана пігулка протягом 24 годин протримала тиск. Пацієнт вранці вимірює, бачить 120 і 80 і не приймає пігулку. Дана пігулка закінчує свою дію через 25-26 годин. І тиск знову починає підвищуватися. Протягом всієї доби у пацієнта немає препарату в крові, а отже тиск високий. І на наступний ранок пацієнт бачить високий рівень артеріального тиску і каже: «О, тепер мені треба прийняти пігулку». Приймає пігулку, вона знову діє 24 години, дотримала вам тиск, пацієнт бачить: «О, хороший тиск, не буду приймати». І тиск знову підвищується. І що відбувається? У організмі постійно змінюється концентрація препарату в крові. Препарат то є, судини, серце добре працюють. Далі препарату нема, знову тиск підвищується. Знову препарат є, знову тиск знижується. І ми нашим організмом робимо ще гірше. Наші серце і судини не розуміють, як їм працювати. Тиск то знижується, то підвищується, і ми отримуємо значні стрибки артеріального тиску. Для того, щоб не допустити даної ситуації, потрібно підібрати ту саму пігулку, препарат для постійного прийому, який ви будете приймати один раз на день, щоденно, не дивлячись на рівень артеріального тиску. Ви приймаєте пігулку, вона 24 години утримує рівень артеріального тиску. Зверніться до вашого сімейного лікаря, лікаря-кардіолога та підберіть свій препарат для планового прийому. Будьте здорові та бережіть своє серце!